13 разів київський «Спартак», керований легендарним українським тренером Ігорем Турчиним, вигравав Кубок чемпіонів. Двічі збірна СРСР Ігора Турчина, складена в абсолютній більшості з українок, брала золото Олімпіад і ще два рази вигравала чемпіонати світу. Те, що, незважаючи на всі проблеми, талановита молодь є у нас і зараз, показав матч молодіжки проти національної збірної. Гуки при юніорах Марія Гладун творила дива, якісно виглядала і команда в цілому. Лише перед переривом національна збірна перехопила лідерство і виграла тайм 18-16. У другій половині зустрічі перевага команди Бориса Петровського стала беззаперечною. 7 голів на рахунку Кароліни Савченко, 10 м'ячів закинула дебютантка національної команди Леся Смолінг. Старша збірна виграла 39-24. Ми грали з листа, практично команда взагалі не зіграна. В принципі, зараз оці дві команди зібрані, все найкраще, що було на Україні. Побачили, що є потенціал у молоді, потрібно нам готуватися, потрібно грати міжнародні ігри. Чесно, не дуже очікувала, але так як викликали в збірну, зраділа і хотіла грати. І десь не все виходило, але старалася, далі щось спробувала і, ну, в принципі, є якісь результати. Збірна України грає на Кубку Турчина без легіонерів. Уже завтра на вболівальників очікує інтригуючий фінал турніру. Зібрані в команді Петровського найкращі гандболістки вітчизняної суперліги протистоятимуть лідеру чемпіонату Білорусі – Гомелю, який сьогодні легко впорався з київським «Спартаком» 42-26. Матч за третє місце та фінал Кубка в середу прийматиме Київський палац спорту. Початок ігор о 15:00 та о 16:45.